Ще 11 нових шкільних автобусів придбали для учнів області. Комунальники Кропивницького пройшли парадом, і Олександрійська майстриня видала посібник із писанкарства. Про це не тільки, розкажемо сьогодні. Вечір добрий. Пограбували серед білого дня. В Олександрії 34-річний озброєний чоловік пограбував студентів, відібрав смартфони, 300 гривень і банківську картку. Правоохоронцям знадобилося менше доби, щоб впіймати злочинця. В поліції кажуть, грабіжник вже відбував покарання за крадіжки. Зброю та речові докази в злодія вилучили. Чоловікові світить в'язниця від 3 до 7 років. Його було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Оголошено підозру скоєння кримінального правопорушення, а також обрано міру запобіжного заходу судом у вигляді тримання під вартою. Постраждали від сусідського собаки. В Кропивницькому пес бійцівської породи напав на сусідів. Постраждали батько з дитиною ще в січні. До правоохоронців не зверталися, бо сусіди обіцяли встановити між дворами високий паркан, таким чином тварину ізолювати. Проте за понад місяць вирішити питання не спромоглися. Деталі цієї історії дивіться в наступному сюжеті. Пані Світлана досі плаче, як на очі трапляється порване взуття доньки. Жінка жахом згадує події, що сталися більше місяця тому. Ми підійшли, почали спілкуватися, і сусідка відкрила калітку і дала команду стафоширському тер'єру гуляти. Він вискочив, біжав вокруг моєї молодшої дочери, яка стояла возле мене, вона спряталась за мене і напав на мою старшу дочь. Жінка розповідає, за дитину вступився батько. Він був поруч і переключив усю агресію собаки на себе. Він, взрослий мужчина, який вже воював і все остальне, він не мог відбити, така була сила у собаки. Власниця бійцівської собаки провину визнала. Обіцяла зробити все, аби ізолювати тварину від сусідів. Навіть почала планувати будівництво нового міцного паркану. Сусідка попросила у мене об одному, плакала, просила, щоб я не визивала міліцію, що в течение 3 днів собаки не буде, дала одразу на лечення і сказала, що цей вопрос буде рішатися. Утім, за більш як місяць справа так і не зрушила. Пані Світлана розповідає, тепер сусідський собака атакує старий паркан. Щойно відчує когось із Світланиної родини. Старша та молодша доньки отримують допомогу психолога і просто бояться самостійно виходити на подвір'я чи вулицю. Що місто, де виривають за горбу, щоб розуміли, наскільки це все отак. Що робити в таких випадках, розповіла юрист Марина Смаглюк. Закон регламентує деякі обов'язки власників тварин, які вони утримують. Сьогодні шкода, завдана такою твариною, відшкодовується власнику. Потерпіла особа повинна негайно повідомити про це органи Національної поліції, зафіксувати факт таких тілесних ушкоджень, звернутися до закладів охорони здоров'я, і це і будуть в подальшому докази для захисту своїх інтересів. Тим часом власник собаки вже нашій знімальній групі пообіцяв таки встановити паркан. Ми забор збираємося ставити. Ну, зараз от земля чуть-чуть відійде, тому що морозно. Наталка Маринець, Олексій Гора, Валерій Клюєнко. Телевізійні новини СІБІН. До школи з комфортом. 6 районів Кіровоградщини отримали 11 нових шкільних автобусів. Вони будуть підвозити до опорних шкіл більше 400 дітей. Також новий транспорт дозволить замінити технічно застарілий і створити нові маршрути. До закладів освіти автобуси виїхали з перевалочного пункту на трасі поблизу Олександрівки. Сюди прибули із завода-виробника. Автобуси придбали коштом залишку освітньої субвенції 2018 року та на гроші місцевих бюджетів. Всього понад 20 мільйонів гривень. По одному автобусу отримають Долинський і Петрівські райони, а також Великоандрусівська громада Світловодського району. По два матимуть Знам'янський, Маловисківський, Новоукраїнський і Олександрійський райони. За показником перевезення дітей, відповідно до рейтингу Кабінету міністрів України, Кіровоградщина займає перше місце в Україні серед інших регіонів. Більше 10 тисяч учнів і більше тисячі педагогів користуються цією послугою. Це 100% охоплення. Ми продовжуємо освітню реформу. Ми формуємо освітні округи. Освітній округ буде ефективний тоді, коли буде якісний автотранспорт, який швидко від місця проживання дитинку підвезе до школи. Ми за останні декілька років вже придбали близько 40 шкільних автобусів. І дуже гарна новина, що в 2019 році ми купимо ще більше 20 таких шкільних автобусів.
Перед комунальників працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення в Кропивницькому влаштували святкову ходу. Її приурочили до свого професійного свята, яке будуть відзначати 17 березня. До параду залучили працівників 12 комунальних підприємств міста, а також техніку. Більше розкаже Марія Старост. На святковий парад комунальники Кропивницького вийшли вперше. До ходи долучилися майже 6 сотень працівників. Із них близько сотні – двірники, слюсарі та маляри житлово-експлуатаційного об'єднання номер 1. У мене зелені жилети – це в слюсарів, ось вони всі стоять. І жовті підписані жилети – теж ЖО1. Всі люди не присутні, так як є в нас аварійні ситуації і по житловим будинкам, і оставили двірників чергових на контейнерних майданчиках. Дві колони одночасно стартували з різних кінців вулиці Великої Перспективної. Одні рушили від спортшколи «Надія», інші – від вулиці Єгорова. Попереду – комунальна техніка. Піскорозбрасуватель на базі МАЗ чистить і посипає дороги. Флагман. Хороша машина, перспективна, дуже. 2 роки машина. Тих, хто порядкує в обласному центрі, майже 2000. Серед них – двірники, електрики, дорожники, сантехніки, озеленювачі. Кажуть, святкуватимуть недовго, бо ж по обіді ще працювати. Працюю електриком вже у номер 1. З 2000 року, 19 вже. Після обіду, якщо подзвонять, підемо на визова. Обидві колони зійшлися на площі біля міської ради. Тут працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення привітав міський голова Кропивницького Андрій Райкович. Люди цінують, поважають вам здоров'я і завжди, можливо, не виказують, але в подумках вдячні вам за те, що ви робите їхнє життя чистим, побутові умови чистим, красивим. Місто робити охайним. Найкращим вручили грамоти та подяки директору аварійно-диспетчерської служби Анатолію Крисенку. Очільник міста подарував іменний годинник. Також від міської влади комунальники отримали солодощі. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Свідоцтво з рук високопосадовця. Батьки 3 новонароджених хлопчиків отримали свідоцтво про народження дітей із рук заступниці міністра юстиції Ірини Садовської просто в пологовому будинку Кропивницького. Вручати перші документи дітям в пологових почали в 2015-му. Нині 80% свідоцтв про народження видають саме при виписці із пологового. Ірина Садовська вручила документ батькам новонароджених Єгора, Дмитра та Матвія. Подружжя отримали також вітальні листівки і набори підгузків. Сьогодні дуже несподівана така і приємна зустріч заступником міністра. Ми дуже вдячні за подарунки і за такий щирий візит, що є дійсно така можливість отримати свідоцтво про народження саме в пологовому будинку. Я б так само хотіла б, щоб моїй дитині видавали свідоцтво про народження в стінах пологового будинку, тому що ще такі хвилюючі моменти після народження, а тут вже тобі видають свідоцтво про народження, і це настільки якийсь такий святковий момент. Дуже шкода, що тоді, коли народжували ми, цієї послуги не було. Я як мама чудово розумію, як це важливо. Батьки позбавляються зайвого клопоту. Вони вже виходять з новою людиною, з малюком і з документом. Вони йдуть додому і присвячують увесь свій час тому, щоб цю дитину виховувати, пестити, любити одне одного. Кохайтесь, а про документи подбає Мін'юст. Рівний доступ до освіти. На Кіровоградщині діти з особливими потребами отримують освітні послуги на рівні з однолітками. Для цього створили 20 інклюзивно-ресурсних центрів. Один із таких – в Олександрівці. Його роботу бачили наші журналісти. Інклюзивний центр облаштували при школі півроку тому. Зробили це у рамках підписаного торік меморандуму між благодійним фондом Порошенка і облдержадміністрацією. Для центру у закладі виділили кілька кімнат. Основна – ресурсна. Її поділили на 3 зони – навчальну, ігрову і соціально-побутову. Тут проходять корекційно-розвиткові заняття. Вони допомагають виправити вади мислення і мовлення. З дітьми працюють директор, практичний психолог, соціальні педагоги, вчитель, логопед і вчителі-асистенти.
Наше завдання у самому ранньому віці виявити недоліки у дітей і зробити індивідуальну програму по виправленні тих недоліків, які є у дітей. В Олександрівці центр відвідує 1,5 дітей. У них легкі вади розумової відсталості або затримки психічного розвитку. З вихованцями працюють за сучасними методиками і індивідуальними програмами. Для цього є інтерактивна дошка, планшети. Особливий інтерес у дітей викликає інтерактивна підлога. Вона містить до 20 ігор – від активних до спокійних. На початку корекції ми пропонуємо дітям виконувати завдання, оскільки, наприклад, розвиток мислення – це можуть бути складання прикладів, розв'язування прикладів. Для того, щоб активізувати надалі їхню діяльність, можна запропонувати їм більш активні види діяльності. Це гра кріт, комарики, пірати. А щоб перейти до іншого виду діяльності, потрібно, звичайно, їх заспокоїти. І тому ми пропонуємо їм вправи на релаксацію. Крім розвиваючих, дітям проводять заняття із соціалізації. Для цього у кімнаті облаштована справжня кухня. Малих навчають, як правильно користуватися електричними приборами, посудом, сервірувати стіл і готувати їжу. У нас сьогодні тема соціалізація в побуті, тобто, а саме сервірування столу. І дітки навчаються на декілька персон, наскільки накрити. І тут також йде як соціалізація, так і розвиток мислення, логіки, тому що ми можемо використовувати певні якісь задачки. Тобто, наскільки там ми сьогодні накриваємо осіб, а чи всім вистачає, а що потрібно прибрати, а що потрібно поставити. Дітки також, в деяких дітей навіть, ну це більшість соціальних категорій, не знають, що таке мікрохвильова піч. Результатами таких занять задоволені і учні, і їхні батьки. Вони стверджують, діти стали краще засвоювати шкільний матеріал і стають самостійнішими. Немножко відставав у нас по математиці, по українському. Вот. Сейчас он очень подтянулся. Я логопед с ним занимается, потому что он у нас плохо разговаривал. Сейчас хорошо. На сьогодні у Кіровоградській області 6 сотень дітей охоплені інклюзивною формою навчання. До 20 вже існуючих інклюзивних центрів цьогоріч планують додати ще 4. Одним із показником зрілості і вихованості суспільства є те, що ми маємо уважними бути до людей з особливими потребами і в першу чергу до дітей з особливими потребами. В Олександрівському районі ми бачимо гарний приклад, адже держава сюди інвестувала суттєві кошти. Вони були як і цілеспрямовані саме на цю програму через освітню субвенцію, так і кошти державного бюджету, кошти місцевого бюджету. І, власне, мені здається, те, що тут реалізовано, це гарний приклад, як це має бути в кожному, принаймні, районі і в кожному місті. Згідно зі статистикою, наголошують педагоги, після кількох років навчання за інклюзивною програмою діти повністю переходять до звичайних класів і цілком готові до дорослого життя. Олена Сідорова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Енциклопедія народної писанки. Олександрійська майстриня Ірина Михалевич презентувала власну книгу під назвою «Українська народна писанка». Ілюстрований посібник із писанкарства вийшов друком у харківському видавництві. Авторка представила новинку олександрійцям і влаштувала майстер-клас. Над книгою «Українська народна писанка» Ірина Михалевич працювала майже рік. У виданні – все, чого майстриня досягла за 7 років роботи. Тут її дослідження – роботи над вдосконаленням техніки писанкарства. Це все збиралося, випробувалося, а потім сформувалося в першу нашу книжку, бо це вже друга книга. Перша наша книжка називалася «Природні барви», «Порадник практичний». А потім, коли вже отрималася ця праця, її побачило більше людей, тоді вже майстриня Лідія Бебешко стала так цікавитися моїми дописами і просувати мої експерименти. І вона запропонувала от мою кандидатуру видавництву, щоб вони зі мною отак попрацювали і створили таку книгу про писанки. До книги увійшли 20 рецептів фарбування писанки, випробувані майстриною власноруч. Барвники лише природні. Є відомі із дитинства цибулиня, ромашка, безсмертник. Поруч екзотичні рецепти. Це барвники, які не є доступними в нашій країні. Це та ж комаха кошенілі, це та ж цезальпінія, тобто їх можна придбати тільки через іноземні інтернет-магазини або через друзів. І вони чим цікаві? Тим, що вони дають унікальні барви, які не
не можуть дати нам наші рідні рослини. Ну, та ж цезальпінія, вона фарбує в яскравий червоний колір. Наші рослини на такий колір не здать. А комаха кошеніль, вона фарбує в такий яскравий, насичений малиновий відтінок. Окремий розділ книги складають майстер-класи від майстрині. Ірина Михайлевич розповідає покроково, як створити той чи інший орнамент писанки. Текст доповнюють фотографії кожного етапу. Таких там покрокових майстер-класів у книзі є 14. Є різні там орнаменти, різні писанки, і мої авторські роботи, і традиційні. Є там геометричні орнаменти, це вже більш складна така писанка. Є такі рослинні символи, їх простіше написати, можливо, хоча не потрібно так вже налаштовуватися на щось простіше, на щось складніше, бо кожна писанка – це непросто. У своїй книзі Ірина Михайлевич повністю описує процес підготовки яйця до розписування. Розповідає, як тримати писачок для нанесення малюнку. Кілька порад із розпису воском майстриня продемонструвала на презентації книги. От, якщо ми захочемо написати квіточку, то що ми зробимо? Ми поставимо там крапочку. Так, це серединка квіточки. І до неї будемо отак вести промінчики. Один за одним. Раз, два. І так по колу. Можна недовго, можна отак зробити три пелюсточки. Вже буде зрозуміло, що це квіточка. Правда ж? Або можна отак повністю обійти, і буде така рясна квіточка, як сонечко. Книгу «Українська народна писанка» Ірини Михайлевич поціновувачі народного мистецтва можуть придбати по всій Україні у магазинах видавництва. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини СІБІН. Таким був випуск новин. Ми вже працюємо для того, аби вам з нами було цікаво. Побачимось на СІБІН. Гарного вечора.